Ми пропонуємо, зокрема, на чемпіонатах світу збільшити винагороди з 25 до 50 тисяч за перше місце, за друге місце з 17,5 тисяч гривень до 35 тисяч гривень, за третє місце з 12,5 тисяч гривень до 25 тисяч гривень, тобто в два рази. Аналогічно на олімпійських номерах програми, але в олімпійських видах спорту на Кубках світу за перемогу у Кубку світу збільшити з 6 тисяч гривень до 20 тисяч гривень, з 4,5 тисяч гривень за друге місце до 15 тисяч гривень і з 3 тисяч гривень за третє місце до 10 тисяч гривень. Проект акту був погоджений Міністерством фінансів, Міністерством економічного розвитку та торгівлі без зауважень, висновок Міністерства юстиції за результатами проведення правової експертизи без зауважень. Враховуючи вище сказане, прошу підтримати дану постанову, оскільки це буде сприяти підвищенню, збільшить мотиваційні засади для вітчизняних спортсменів та сприятиме зменшенню міграційних процесів провідних спортсменів і їх тренерів. Також хотів би сказати, що це лише один із кроків для підвищення престижності заняття спортом в нашій країні. Ми з вами говорили, що треба відновлювати спортивну інфраструктуру в країні, створити відповідний державний фонд розвитку і відновлення спортивної інфраструктури в країні, який буде діяти як аналог Державного фонду регіонального розвитку і наповнити його відповідним фінансуванням.